На засіданні заслухали покази свідків. Сторона захисту запросила 7 людей. Усі вони – депутати Миколаївської облради та входили до складу комісії, що ухвалили рішення на надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю ЄЛК «БУД» на видобуток торфу. Свідкам ставили однакові запитання, аби дізнатись, чи впливав на їх рішення обвинувачуваний. Зокрема, Кременчук Микола Павлович, або за його дорученням будь-які особи зверталися з вас з проханням або вимогою, якимось чином вирішити це питання на користь того ЄЛК «БУД»? Ні, ніхто к нам не заходив на комісію, розглядалося в робочому порядку очередним вопросом, який проходив на сесії. До вас особисто ніхто не звертався? Ніхто, ніякого ударіння на ці вопроси не було. Із 7 свідків 6 члени непрофільних комісій щодо питання видобутку торфу. Кажуть, що розглядали це питання поверхово. Що саме ваша комісія з даного питання розглядала? Що входило саме до відання вашої комісії? Основоположним є рішення галузевої комісії, тобто екологічної. І, по-моєму, якщо я не помиляюсь, ми знали, що профільна комісія рекомендувала винести дане питання на розгляд сесії. Ми поступили аналогічно, без всякого розгляду, а що цей кар'єр там дасть, чи не дасть, чи принесе, чи віднесе. Ілля Різніков – єдиний представник профільної екологічної комісії у суді. Пояснює причини прийняття позитивного рішення. Не було документів, які... Не було, точніше, обставин, які суперечили б вирішенню цього питання. Повний пакет, у тому числі і висновок юристів, які супроводжували ці документи, що все відповідає закону. І ми, якщо я не помиляюсь, дали дозвіл на розробку технічної документації. Я, ви знаєте, керуюсь одним правилом, яке для себе за все життя випрацював. Якщо немає причин говорити проти, то я завжди буду голосувати за. Жоден зі свідків не підтвердив вплив Миколи Романчука на їхнє рішення. Також сьогодні на засіданні мав бути присутнім і свідок обвинувачення – директор товариства з обмеженою відповідальністю ЄЛК «БУД» Максим Гламаздін. Але він не прийшов. Адреси, за якою його викликати, у суду немає. Він в нас протягом 3 років фактично не викликаний у встановленому законом порядку до суду. Ви не забезпечуєте прибуття свідка сторони обвинувачення. Тож ми фактично позбавлені можливості його викликати, бо навіть в заявах його, які ми вже досвідно вивчили, вже шукали, як його викликати, він вказує різні адреси свого місця проживання. В реєстрі ви не надали. Ми не привід не можемо застосувати до нього, на суда немає можливості, бо будь-яких даних про те, що він встановлений законом спосіб, повідомлений про час та місце розгляду справи, у нас немає. Ви його повідомляли, у вас є відмітки, що він отримав від вас якісь повідомлення. Ми чекаємо на особу, не можемо застосувати заходів примусу, але в нас навіть місця його проживання немає. Я прошу суду здійснити судовий виклик свідка Гламаздіна за останньою відомою адресою. Наступне судове засідання з цієї справи відбудеться 13 серпня. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.